Ого. Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Вітаю про найголовніше на цю хвилину від команд «Фактів» і «Вікон». Тричі за минулу добу окупанти обстріляли Харків уночі ракетами, напередодні в день близько 14-ї та ввечері близько 19-30 з реактивної артилерії. Під час вечірнього обстрілу, за даними облвійської адміністрації, постраждалих не було. У день, коли російські військові накрили центр міста з ураганів, поранення дістали 14 людей, троє з яких діти. Під вогнем реактивної артилерії серед білого дня опинилися Шевченківський та Холодногірський райони, пошкоджено обстрілами школу, житлові будинки, заправку, комплекс відпочинку, а дитячий садок загорівся. На території під час прильоту були двоє працівниць, вони не постраждали. Згідно наявної інформації, ворог провів обстріл ракетними системами залпового вогню центральної частини міста. Такі обстріли є не що інше, як терор місцевого населення, мирного населення міста Харкова. Все це пов'язано, звичайно ж, з нашими успіхами Збройних сил на відповідно території Харківщини, які звільняють велику кількість населених пунктів, виборюють фактично ціною власного життя кожен метр, кожен сантиметр нашої відповідної території. Станом на вечір Збройні сили України вже звільнили на Харківщині від початку контрнаступу понад 30 населених пунктів. Українські прапори тепер майорять, зокрема, у стратегічно важливому місті Балаклії. Там та в навколишніх селах і селищах тривають фільтраційні заходи зачистки. І вже сьогодні до звільнених населених пунктів стала надходити перша за більше ніж півроку гуманітарна допомога. Поромну переправу поблизу села Львового та ворожий склад боєприпасів і у Біляєвці на Херсонщині знищили українські військові. Наша авіація завдала 7 ударів по об'єктах ворога, виконала 330 вогневих завдань, повідомляє оперативне командування «Південь». Ворожа армія втратила 75 солдатів, 9 танків, 2 гаубиці та 8 одиниць бронетехніка. А це відео опублікував 73-й морський центр спеціальних операцій. Під час проведення розвідки на тимчасово окупованій території бойова група натрапила на ворожу позицію. Виявлений там БТР та особовий склад ворога знищено. Незаконне, безглузде та значне за обсягами знищення майна, що не викликане воєнною необхідністю. Це один з військових злочинів, прописаних у Римському статуті Міжнародного кримінального суду. Клондайком таких злочинів, рашистів, нині є місто Слов'янськ на Донеччині. Тут окупанти один за одним знищують об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Дістається підприємствам, які попри війну ще намагаються триматися на плаву. З місця чергового обстрілу Костянтин Мельников продовжить. Черговий обстріл і черговий, так би мовити, військовий об'єкт. Цього разу росіяни демілітаризували ще одне підприємство у Слов'янську. Попри збройну агресію та те, що Слов'янськ чи не щодня опиняється під ворожим вогнем, підприємство «Кераммаш», на якому виготовляли промислові печі, працювало до останнього. Утім, сьогодні робочий день тут не розпочався. Попередньо окупанти вдарили ракетою С-300. Ось отака. Невеличкі, основні здоровенні МЧС. Це похоже на двигатель. Ну, сказали, як С-300, ну на С-300 не похоже. Все алюмінієво-дюралеве. У момент прильоту на території був лише сторож. Сергій розповідає, за декілька хвилин до удару планував робити обхід підприємства. Тьфу-тьфу-тьфу, вроді як цілий, якщо б дверь, звісно, була закрита в комп'ютерній, у нас, там, де ми сидимо, ну, на моніторах. Да, може б, дверю і привалило, шарахнуло. А так дверь відкрита була взривною волною, коротше, ну, не пострадав, в общем. Попри небезпеку обвалу, охоронці проводять нас усередину. Повсюди руїни, вікна вибиті, на підлозі вода. Та прогнозовано жодних слідів перебування українських військових. Оце, кстати, наша бувша главбухша Тянтової. Бухгалтерія, все це вже тут. Це три етажа в одному. Далі нам показують і самі печі, які тут виготовляли. Ось вона, ось така ось. Це для нашого використання. Це сама невеличка. Саму здорову ми робили ще до війни. Комплекс закалочний, 147 метрів. Це підприємство та його продукція не має жодного стосунку до військових чи оборонного комплексу. Тож ця атака стала черговим доказом того, що загарбникам не важливо, куди цілити та що руйнувати. Окрім «Кераммашу», цього тижня окупанти зруйнували у Слов'янську щонайменше один приватний будинок, дві багатоповерхівки та ще дві школи. Один кусок асфальту, кілограм 200, він через забор перекинуло хлопцям, сусідам фірми.
через нас перелетіло. Перелетіло отак. Попри постійні обстріли, перебої з електро- та водопостачанням, заклики влади щодо необхідності евакуюватися, у місті досі залишається понад 20 тисяч людей. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини. Понад 14 тисяч цивільних стали жертвами війни в Україні. 5767 людей загинули, понад 8290 поранені. Про це повідомила голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Матільда Богнер. 416 людей зникли або були незаконно затримані на тимчасово окупованих територіях. З них 16 знайшли мертвими, 166 звільнили. З українських полонених ворог знущається. Їх, зокрема, змушують ходити або бігати між рядами російських охоронців, які по черзі жорстоко їх б'ють. Багато з них хворіють, зокрема, на гепатит А і туберкульоз. Таку інформацію члени місії отримали про військових в Оленівці на Донеччині. Представників ООН Росія до них не допускає. На підконтрольній Україні території вони відвідали табір з російськими полоненими. Зафіксували випадки жорстокого поводження. Також, каже Матільда Богнер, росіян в Україні утримують здебільшого в пенітенціарних установах у надто тісних умовах. Президент Володимир Зеленський обговорив із прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моравецьким ситуацію з чергами на польсько-українському кордоні. Адже кількість вантажівок на кордоні з Польщею постійно зростає через низьку пропускну спроможність митниці з польського боку. Нагадаємо, кілька днів тому черга з вантажівок біля Ягодина простягнулася на 50 кілометрів. У своєму традиційному зверненні глава держави запевнив, що нині є згода між нашою державою та Польщею для того, аби вирішити це питання через спрощення митного контролю. Водночас на знак підтримки Україна допомагатиме Польщі з експортом електроенергії, адже з відповідним проханням польський уряд звернувся до нашої держави. Маємо обов'язково прибрати бар'єри, які ще досі заважають нашим громадянам і компаніям. Народи, які разом захищають європейську свободу, мають бути максимально близькими. Глава уряду України зі своїм польським колегою мають узгодити всі технічні деталі. Тож сьогодні обговорили питання спільного митного контролю, розширення пунктів пропуску на кордоні, спрощення поштового обміну між Україною та державами Євросоюзу. Я звернувся до пана прем'єр-міністра Польщі з пропозицією знизити ціну поштових відправлень. Це важливо. Для наших людей, для усіх, хто зараз потребує особливої підтримки. Сполучені Штати ставлять військову допомогу Україні на промислову основу і планують підтримку на тривалу перспективу. Про це йшлося на прес-конференції представників Пентагону. Заступник міністра оборони Сполучених Штатів із закупівель та забезпечення Білл Лапланд повідомив, Штати уклали з виробниками контракти на 1,2 мільярда доларів, щоб поповнити американські запаси. Ще 6 мільярдів спрямують на закупівлю протягом кількох років зброї та обладнання безпосередньо промисловості для відправлення в Україну. Наприкінці місяця Лапланд обговорить з національними директорами з питань озброєнь, як може підтримати Україну світова оборонно-промислова база. ЗМІ відзначають, на цій прес-конференції представники Пентагону вперше назвали дії українських вояків контрнаступом. Таке формулювання застосувала заступниця міністра оборони Сполучених Штатів з політичних питань Саша Бейкер. Вона відзначила, українці творчо використовують зброю, надану Заходом, і нагадала, вторгнення Путіна йде не зовсім так, як він очікував. Наша мета полягає в підтримці українців у захисті їхньої території та забезпеченні їм найсильнішої позиції як для збереження, так і для відновлення у деяких випадках їхнього суверенітету, щоб вони мали якнайсильнішу позицію, коли вирішать сісти за стіл переговорів. Збройні сили України готові до будь-якого розвитку подій, зокрема і на північному кордоні. І хоч ситуація там стабільна, аби посилити безпеку областей, які межують з Білоруссю, у Житомирській, Рівненській, Волинській областях тривають спеціальні навчання «Північний буревій 2022. У них беруть участь війська територіальної оборони, нацгвардійці, поліцейські та прикордонники. Такі спільні маневри – дзеркальна реакція на проведення командно-штабних навчань у Білорусі, що розпочалися 8 вересня і триватимуть до 14-го. За словами заступника начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України Олексія Громова, збройні сили відстежують переміщення військ ворога і поки не спостерігають формування наступальних угруповань на Волинському, Житомирському та Київському напрямках. Розпочалось проведення командно-штабного навчання Збройних сил Білорусі із залученням органів управління, військових частин та підрозділів Західного оперативного командування.
У відповідь на зазначене нами організовано та на даний час триває комплекс навчань в прикордонних районах областей, що межують з Білоруссю. Напередодні спільні підрозділи військових і силовиків відпрацьовували активну фазу навчань. За легендою, правоохоронці, прикордонники та військовослужбовці облаштовують оборонні позиції, зокрема, мінують територію. Також визволяють українську землю від ворога та відбивають ворожі контрнаступальні дії. А ще підрозділи спецпризначення відпрацьовують виявлення та ліквідацію диверсійно-розвідувальних груп. Українські військові запевняють, готові до оборони, добре укріпилися і передбачили будь-який розвиток подій. Натомість українців закликають вірити в Збройні Сили України та інформувати про можливі потенційні загрози, надзвичайні події чи підозрілих осіб на кордоні із Білоруссю. Варто вірити силам оборони України, оскільки наші воїни, вони мотивовані. Більшість з них пройшло горнило війни. Вони мають досвід ведення бойових дій, і ми готові до розвитку будь-якої ситуації. Жодного метра нашої землі наші воїни не будуть віддавати ворогу. Елітний ресторан править за безкоштовну їдальню для переселенців на Закарпатті. Цей заклад торік увійшов до сотні найкращих країни. Тут готували з локальних, натуральних і екологічних продуктів, підтримуючи місцевих фермерів. Та від початку березня страви високої кухні замінила домашня їжа. Годують нею всі, хто потребує, двічі на день. Уже понад півроку заклад не має прибутків. Та попри це продовжує видавати зарплату своїм працівникам, бо їм теж потрібна допомога. У фешенебельному ресторані в Нижньому селищі вже півроку нема звичного для відвідувачів меню. Тепер у закладі годують вимушених переселенців. Страви домашні. Тефтелька у підливі. Це будемо подавати в кашку, трошки м'яса, там супчик потім будемо подавати. Перший супчик, потім тефтельки. Співвласниця ресторану Інна Пригара каже, у перші дні повномасштабного вторгнення у неї та персоналу був шок. Потім заклад вирішили переформатувати, бо переселенців у селі більшало. Люди потребували допомоги. Безкоштовну їжу для них почали готувати із своїх запасів. Мали м'ясо, овочі та фрукти. Допомагали селяни та європейські доброчинці. Ми розуміли, що ми мусимо щось робити для інших людей. Ми могли переформатувати наш ресторан і просто наготувати всіх, хто цього потребує. За кращих часів заклад відвідувало понад 150 людей на день. Переселенців, яких треба було нагодувати, побільшало вдвічі. Упродовж перших 4 місяців війни ресторан працював у шаленому темпі. На кухню купили 40-літрові каструлі, щоб одразу готувати багато їжі. Домашні, буквально домашні страви. Пироги робимо, піцу теж робимо. У соціальній їдальні дорослих і малих годують двічі на день. На обід суп, гарнір, м'ясо, салат, узвар або ж компот. І обов'язково запашна кава. На вечерю подають одну основну страву і десерт. Самі печуть тістечка. Зараз в селі залишилося понад 30 переселенців, які потребують безкоштовної їжі. Харків'янка Марія приїхала в село з чоловіком та сином і одразу ж попросилася на кухню допомагати. І в ближайші півгоди точно ми туди не поїдемо, к сожалению. Поки ми можемо тут знаходитися, ми будемо тут. Наблюдали за тим, що тут відбувається, і я спросила, можу ли я допомогти, сказали, звісно, і все. У селі залишилися люди з окупованих територій. Їм нікуди повертатися. Частина знайшла тут роботу. Живуть у сільських хатах. Безкоштовне харчування для них – добра підмога. Дуже дякуємо цим людям, котрі нас годують, котрі нас підтримують. Нікуди повертатись взагалі. Вже понад півроку заклад не має прибутків, та попри це продовжує видавати зарплату працівникам, бо вони теж потребують підтримки. Гроші на оплату комунальних послуг ресторану дає європейський кооператив. Це фактично їхня підтримка була через те, що їм була цікава сама ідея соціальної їдальні як такої, тобто в яку може будь-хто прийти і отримати фактично сервіс, турботу, комфорт і гарячу їжу. Інна Пригара каже, разом із колегами намагається дати людям віру в те, що тут вони можуть своє життя почати спочатку. Зачинити безкоштовну їдальню і знову відкрити фешенебельний ресторан вона ще не готова. Планує годувати тут усіх, хто рятувався від обстрілів доти, доки буде потреба. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, СІТВ, Єдині новини.
Тактика від прикордонників, що потрапив до лікарні на Закарпатті, травмувався у Хелянт, коли намагався уникнути відповідальності за порушення закону. Чоловік призовного віку планував потрапити до Румунії, кордон з якою переходить посередині русла річки Тиса. Коли зрозумів, що його викрили, стрибнув із бетонного берега укріплення і впав. Лікарі діагностували в нього два переломи ніг. Чоловік – житель прикарпатського міста Калуш. З початку повномасштабної війни на території Мукачівського прикордонного загону зафіксовано 11 випадків загибелі військовозобов'язаних українців, які хотіли втекти за кордон. Лише за минулу добу мукачівські прикордонники затримали 14 чоловіків, які намагалися уникнути мобілізації. На них вже склали протоколи. За ухиляння від призову їм загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. І далі до марафону доєднується мій колега Вадим Карпяк.